створити можливість для роботи тимчасового коридору для цивільних суден. На сьогодні вже 21 судно скористалося цим коридором для експорту та 25 суден зайшли до портів під завантаження. Ми продовжуємо працювати над розширенням коридору. Це наша відповідальність за продовольчу безпеку світу, наголосив Кубраку. Можуть відновити роботу такі світові бренди, як IKEA, H&M та Zara. Про це розповів міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. За його словами, чим більше міжнародного бізнесу працюватиме в Україні, тим більше країна буде впевнена у перемозі. Кулеба розповів, як мережа McDonald's повернулася в Україну. Він зателефонував державному секретарю США Ентоні Блінкену. Після цього мережа почала відновлювати свою роботу. Голова МЗС зауважив, що це сигнал для інвесторів, що тут можна вести бізнес. Це робочі місця і замовлення для багатьох постачальників. Збірна України з футболу у відборі на чемпіонат. Кажуть, можна вести бізнес. Закликають Макдональдс і другі фірми, щоб... Ну, звісно, звісно ж, туди ж ракета не прилетить же ж. Туди ракети не прилетить. Закономірність у нас уже така. Доброго дня, люди мої дорогі. Сьогодні 16 жовтня. З вами я, Олександр, місто Дніпро, як завжди, з вами. І новини у нас, ну, як вам сказати, що начать, хорошо чи плохо? Живі, здорові, це вже хорошо. Але ніч була напружена. І не тільки в Дніпрі, а в більшості регіонах нашої країни. Значить, що стосовно Дніпра, літали ракети і літали шахіди. У нас, звісно, тихо, все спокійно. Звісно, все хорошо. Збивали. Повітряна тривога була практично всю ніч. Збивали. Якщо прилетіло там на околиці Дніпра, як обично, туди, де в районі Тополей. Ну, коротше, як обично. Созвонювалися ми останньою з людьми, з якими підтримуємо зв'язок через Телеграм. З людиною, яка живе в Ізраїлі. Там війна жорстка, взагалі, піпець. За оці дні зруйновано, як вона сказала, 180 чи 178, чи 180 жилих домів. Зруйновані. Люди тікають. Люди на все йдуть, аби, ну, не, щоб в полон не попасти. Коротше, беруть в полон, каже, навіть малих 6-місячних дітей. Зачем, каже, ми не знаємо. В общем, там повний піпець. Там дійсно війна жорстка. Жорстка війна. Балакали ми десь, мабуть, минут з 20. І волоси в мене дибом отак стояли, коли я слухав оце, що там відбувається. І що саме інтересне, і тікати людям нікуди. Куди тікати? Але вони в своїх телеграм-каналах, в своїх новинах, вони бачать, що у нас відбувається. І мені навіть з утра ми созванювалися, і мені з утра вони кажуть, що з Ізраїля люди, з Ізраїля, розказують, що у нас відбувається, куди прилетіло. Кажу, а що ви не знаєте? А де ми знаємо? Як ми можемо знати? Ми тут живемо, ми не знаємо. І це хіба що рядом десь ляпне щось, упаде, не розірветься, як ото, чи розірветься. У нас закономірність. Я настільки оце бачу. Чому оце ж в останнє время, я ж обратно ж, за те, що призивають бізнес відкриватись в Україні. Звісно, вони будуть призивати. У нас закономірність того, що ракети не летять туди, де газопровід. Не летять на Банкову, да? Не летять Кончезаспу. Не летять в ті моменти, де... Там, де президент, там все тихо і пострілів немає. А мирний народ, жилі дома, учбові заклади, ті, що постійно мінірують і тому подібне, торговельні центри, базарі, да? Де люд збирається, скопичення народу. Взагалі за просто так. Прилітає, як так і треба. Як так і треба. Звісно, я так розумію, що, мабуть, треба десь бути поближче в повітряну тривогу біля Макдональдса, да? Чи де?
чи біля газових труб, чи може отут біля цієї синагоги, не знаю. Ось вона якраз переді мною. Може тут треба знаходитись якось, я не знаю де. Де треба знаходитись? Де та газова труба йде, покажіть, я там курінь вистрою. І буду там, ну, бізнес вони ж свій не будуть якось це саме. Коротше, було гучно, збивали ракети, збили якісь ракети, нам кажуть. Збили шахіди, там щось. Ну, саме основне, що мене зачепило, це те, що мені з Ізраїля розказують новості міста, в якому я жив. Оце мене просто вкрай. Як таке може бути? Ми з утра з Танею, давай же ж подивимося телеграм-канал, що до чого? Тишина. Чому мені сусіди розказують, що ще з вчорашнього вечора... Сусіди по тамбуру! Спасибі вам за інформацію, не знаю, відкіль ви знаєте, що там за... Ви ж смотрите, завтра не буде світа. У нас іменно в домі там, чи де там. Чи на вулиці, чи як воно там. Ну чому це ніде ніхто не каже нічого? Я не знаю, що відбувається. І на цій почві, що за нашими спинами щось відбувається, ми до чого не дійдемо. За нашими спинами переговори. Як можуть бути за нашими спинами переговори? Це в чиїх інтересах? Як це люди не знають, за що домовлялися і що підписували і що обіцяли? Це ж люди потім... Тепер ми що, в долгах як в шовках? І наші, скажімо так, діти. А по поводу дітей, так вони взагалі наглості мають. Я не буду підставляти відео, є відео це в інтернеті. Наші можновладці кажуть, так ви готуйте синів ваших з 10 років. Блять, вони що там курять, я не можу поняти. Я дивлюсь на цей цирк уже стільки в останнє время. Ви знаєте, я раніше, коли ми вибрали нашого президента, раніше я надіявся і вірив. Зараз я ні в що не вірю. Нас водять за нос, брешуть нам конкретно. Водять за нос і уничтожають. Товариш мій виїхав за кордон. Я там фотографії скидував, переписки. Довольний, каже, Саня, це тут зовсім друга життя. Ну, я вирвався з клітки, я не раб. Да, я вільний реально. Каже, мене тут не вилавлюють. А тут я ходив, я ж по завуглах ховався в магазин, я не можу сходити нормально. Везде при входах очікування того, що тебе схватять, зараз погрузять в автомобіль і повезуть уже напередок конкретно. Хоча він не служив, нічого, ну, охота, що відкрита. Я вчора по лівому 3. Вихідні це взагалі, це віддільна тема. Вихідні вони активуються. У вихідних треба сидіти по норах. Лівий 3 так взагалі мені показали, що це воєнний прям городок. І хрена собі стільки їх. Кого ж ви ловите, ви, блядь? Ідіоти. Нема в мене цілі просто показувати, де вони стоять і що вони творять. Як вони... От, знаєте, хотілося б так скриту камеру, як вони чіпляються до людей, як, що вони роблять, боже. Це просто піп'яць повний. Просто нема в мене цілі десь сидіти в машині і знімати їхній безпреділ. Правильно. Такі справи. Ну а що у нас сьогодні в Дніпрі? У нас сьогодні в Дніпрі іде діло до холодів. До холоду. В Кривому Розі дощ. Я дивився там, виходить, прямий ефір. Ну я часто люблю дивитись прямий ефір від других блогерів зразу. Конкретно. Ну це не на Ютубі, там TikTok і тому подібне. Так от, в Кривому Розі там дощ. В нас немає дощу. Але в нас така погода, скажу так, що, ну, може бути. Дощ у нас стоїть по... Навіть по телефоні це показує, да, що, ну, должен уже, прям іде дощ. У нас його нема. Ну, може бути. Може бути. Якщо дощі будуть, мені кажеться, що може бути вже холодна погода, вже холод, сирость і...
тепла вже може не бути. Ну, я радий тому, що і так довго воно протрималося, тепло. Так, дивимося при вході, чи нема тут нікого. Вавилон. Я завжди стою, щоб ви розуміли. Так, стою, щоб я бачив конкретно вхідні двері. І тоді, коли заходить людина туди, я дивлюся, чи нема там нікого. Бачите, зараз нема нікого. Можна йти. Взяти кави собі. І їхати далі на працю. Так. Так що то таке діло, люди добрі. Живі, здорові. Двигаємося далі, шевелимося. Ракети літають, ніде не ділись, учащаються. Ночні атаки по основному спящих людей мирних. Школи мінірують, все мінірують. Не дають спокійно жити. Ну, ви поняли? Тобто, завжди людей держать в страху. Постоянно. Світло починається потихеньку, ця вся двіжуха. А нам ці ж можновладці вже, не помню, хто там, вже закидують. Готовтесь там. Так і так. Кстати, напишіть, в якому, де в кого не було вже світла. І що вам вже вкидають там. Тому що хтось мені відписувався, забув де, ну десь вже тут недалеко, що вже конкретно відключають світло. Тобто приучають потихоньку, щоб далі воно стало в закономірності і погнали. А щоб потім можна було казати, так а ви ж бачили, ми ж написали. Ну ви бачили чи ні? У нас є графік. Ну як-то так. Тероризують. І це якраз холода. Ремонтами прикриваються. Ремонтами оцих електростанцій, чи що воно там, що вони там ремонтують, їм не було. Їм було мало времени літом. Літа їм мало. Чим вони займались, непонятно. Так, піду по каву сходю, подивлюся, що там. Далі продовжимо. Так, друзі, ну що ж, двигаємося далі. В Вавилоні зайшов, теж трохи спугнуло мене, заходив. Тільки за двері зайшов внутрь. Боковим зренням дивлюся. Чувак в воєнній формі рядом стоїть. Потім раз такий, а ні, фу, слава Богу, зелена така спортивна форма. Трошки успокоївся, пішов далі, взяв каву, їду далі. Друзі, попросю вас обов'язково, хто не дивився до кінця, поставити лайк, написати коментар для підтримки мого каналу. Ну і якщо є можливість, можете стати спонсором мого каналу. Таким чином ви будете спонукати мене на нові відео, частіше, скажімо так. От, буде дуже приємно. Та й взагалі підтримка в сьогоднішній день дуже важлива. Дуже важлива. Всім гарного дня, головне тихо і миру нам усім. І зустрінемося в моїх подальших відео. Пока-пока.